Трамп і Ердоган не домовилися, кого на Близькому Сході вважати терористами. За підсумками зустрічі президентів США та Туреччини, ключові розбіжності щодо терористичної загрози залишаються, повідомляє Deutsche Welle. Йдеться, зокрема, про вибіркове ставлення США до курдів. Вашингтон поділяє думку Анкари щодо робочої партії Курдистану, яка в Туреччині визнана терористичним угрупованням. І водночас це не стосується сирійських курдів, яких США вважає союзниками у боротьбі проти ІДІЛ. Їм планують надати зброю, попри незгоду Туреччини, яка проводить військові операції в Сирії та Іраку проти курдських загонів, щоб завадити створенню поблизу свого кордону нової держави Західного Курдистану.